Миколаївські правоохоронці встановили причетних до замаху на вбивство кримінального авторитета Михайла Тітова на прізвисько Мультик. Замах з вогнепальною зброєю стався торік у квітні у Миколаєві. Михайло Тітов неодноразово притягався до кримінальної відповідальності, використовуючи свої корупційні та дружні зв'язки в органах влади. Він впливав на питання, які перебувають у компетенції органів місцевого самоврядування, зазначають правоохоронці. Зокрема, йдеться про відведення земельних ділянок, комунальної власності і навіть призначення на посади державних службовців. Після відпрацювання місця злочину та відео з камер відеоспостереження, поліція висунула кілька версій мотивів замаху. Серед них помста, розподіл конкурентних сфер бізнесу та особиста неприязнь. Виявили і осіб, які причетні до замаху. Всі вони з кримінальних кіл. Після обшуку в одного з фігурантів справи поліція знайшла знаряддя замаху – пістолет і 8 набоїв до нього. Правоохоронці спрямували до прокуратури клопотання про обрання запобіжного заходу – тримання під вартою для 43-річного миколаївця Олександра Шорнікова. Його підозрюють у злочині у кримінальних колах, чоловік відомий під прізвиськом Борець. Досудове розслідування триває.